Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів YouTube-каналу FM Галичина Аналітика, програми «Маркер подій». До речі, підписуйтеся на цей наш канал, коментуйте наші бесіди, ставте вподобайки. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про те, що відбувається на найпівденнішому фланзі нашого фронту протистояння з Росією, тобто в тимчасово окупованому Криму. Наш гість, капітан запасу МВС України Андрій Риженко. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Я недавно прочитав про те, як ви аналізували, скільки вибухівки потрібно для того, щоб вщент зруйнувати так званий Кримський міст. Виявилося дуже багато, але мені видається, чи є сенс його руйнувати зараз. Кажуть, що він вже не виконує функцію транспортної артерії для постачання угрупування російських окупаційних військ в Криму. Чи так це? Можливо, зараз обсяги постачання номенклатури логістики через цей міст дійсно зменшилися. Я не підбудував залізничну зараз через перетворення на території тимчасово окупованого Приазов'я, частини нашої держави на Але ми бачили, що в принципі протягом декількох років вони регулярно використовували і залізничну складову, і автобан для перекидання різних вантажів. І, в общем-то, якщо при певному розвитку ситуації Кримський мост може бути єдиною артерією для постачання військових вантажів через, скажімо, стабільного постачання вантажів, тому що постачання вантажів по морю з Кубані до Криму є стабільним будь-яку пору року через погодні умови. Тому я думаю, все це знають наші військові, і вони оцінюють можливості того, як цей Кримський міст позбавити вивезення вантажів зараз або в перспективі. Пане Андрію, останнім часом я надибував в мережі чимало таких припущень експертів про те, що ударами з материкової частини по військових об'єктах, по угрупуваннях російських військ, по, скажімо, аеродромах, як це було в Бельбеку днями, українські збройні сили зможуть демілітаризувати півострів, і, власне, з цього почнеться обвал всього російського фронту аж до Сум. Чи це реальні прогнози, чи це просто, скажімо, такі фантазії довкола воєнних експертів? Удари по критичним об'єктам військовим на території Криму дійсно мають дуже таку чітку мету. Це позбавити Російську Федерацію домінування на півдні України, домінування на північно-західній частині Чорного моря. Тому що це домінування, воно створювалось Росією з моменту окупації Криму в 2014 році, воно підтримується зараз. Підтримувати його становиться все важче, тому що, наприклад, нам вдалося сховати надводні сили Чорноморського флоту в пунктах базування, в першу чергу це Севастополь і Новоросійськ, але, тим не менш, в Криму знаходиться дуже велика кількість отаких ударних засобів, які забезпечують Росії можливість діяти, впливати на нас, диктувати умови на полі бою, і північно-західної частини Чорного моря, і на окупованої частини поверхні землі. Це Херсонська, Миколаївська, Запорізька області.
Тому важливо, щоб позбавляти його цього бойового потенціалу. Ну, щоб, ну, такі дійсно, скажімо, рекламні заяви про те, що там посипеться фронт, це, звичайно, ну, це більше, мабуть, бажання або дійсно як фантазії. Але, ну, в цьому є сенс. А в будь-якому випадку звільнення території, воно відбувається шляхом дії піхотних підрозділів заходу і звичайної зачистки території. Тому тільки оцими ударами ми, звичайно, питання не вирішимо. Я хочу нагадати, що до цього часу 80% нашого узбережжя знаходиться під контролем супротивника. І питання звільнення цього узбережжя це також, ну, скажімо, ракетні удари тут діють як підготовчі, а все одно звільняти прийдеться, ну, піхоті, морської піхоті, можливо, там десанті, там підрозділами надводних сил, на військово-морських і так далі. Тому, ну, іноді, ну, як би, звичайно, люди дуже боліють, радіють за те, щоб ми звільнили територію. Ну, такі роблять політики, скажемо, припущені. З військової точки зору, звичайно, вони трохи виглядають перебільшеними, але, ну, в будь-якому випадку бомбардування об'єктів в Криму військових має чітку мету, і воно сприяє тому, що ми, ну, ініціативу потихеньку перетягуємо на себе. Днями Чорноморський флот країни-агресорки зазнав чергової втрати. Зокрема, знищено було циклон, і після його знищення фахівці зробили заяву, що, мовляв, в Чорному морі вже немає російських ракетоносіїв. Це також якась дуже оптимістична така заява. Я розумію, на що вони розраховані, але за вашими оцінками. Ну, дивіться, ну, я перший раз таке слышу. Справа в тому, що, ну, люди, коли повторюють новини, вони роблять свої такі невеликі помилки. Фраза була сказана так, що оцей циклон, корвет проєкту 22800, який був, можливо, знищений в Севастополі, це перший і останній корабель, який має ракети «Калібр» і знаходився в Севастополі. І він знищений. І це, ну, якщо це підтверджується, це дійсно так. Більше носіїв калібрів в Севастополі немає. Але в Новоросійську зараз знаходиться 8 носіїв ракет «Калібр», це підводних човна і 2 надводних кораблі. І, ну, от вони здатні виконувати ракетні пуски, вони рекорд виконують ракетні пуски так часто, як це було минулого року. І позаминулого року, але ми знаємо, що, ну, останній місяць були пуски 8 ракет, потім 4. От. Ну, як каже наша розвідка, були такі повідомлення, що разом з кораблями ще 4 Каспійського флоту сумарний залп може бути 82 ракети калібр по Україні. І це вже дуже-дуже небезпечно. І росіяни зараз так, як вони стріляли наприкінці, ну, в 2022 року, особливо наприкінці цього року, вони так вже не роблять, коли у нас кожен тиждень починався оцього, з такого зіркового нападу із 100 ракет. От, вони комбінують ці ракети різним способом. Вони використовують оці от шахеди, дрони, вони використовують інші дрони. Але бачите, ну, в общем-то, їм щось здається, тому що зараз от, ну, проблема в Україні серйозна з енергетикою, тому що от якось вони змогли там підібратися кремом цим ракетами, і дуже серйозно пошкодили. Тому це чергова така, може, трошки непорозуміння, але факт того, що позавчора ракетним ударом, ракета «Такамс», було знищено як мінімум один військовий корабль, який знаходився в бухті Куріна в Севастополі.
Це, скоріш за все, ну, підтверджено. Зараз військові, вони виявляють, що це було. Перший був варіант, це тральщик Ковровець, це такий старенький корабель, йому 50 років. І для нього знаходження в цьому місці це не дуже, ну, скажімо, типове. І по-друге, це оцей корвет, який називається Циклон. Він мог там знаходитися, це його штатне місце. Або можливо два кораблі одночасно. Ракета Атакамс, вона дуже потужна, вона могла це зробити. До речі, за габаритами, так як це виглядає з космосу, ці кораблі вони дуже схожі, тому що у них довжина десь там трошки менше 70 метрів, бо вантажність до порядка 800 тонн, то їх можна переплутати. Але я думаю, що після проведення додаткових розвідувальних заходів ми знаємо точно, що в строю, а що ні. Пане Андрію, ви згадали про ракети «Атакамс». Це американська зброя, ну і, звісно, Крим – українська територія, тому бити цією зброєю по воєнних цілях Росії якби дозволено. Як ви оцінюєте перспективу дозволу американців та інших партнерів ударів їхньою зброєю по материковій частині Росії, тобто по цілях, розміщених поза окупованими територіями України? Справа в тому, що, наприклад, набагато більш раціональніше збивати носії ракет, а не ані ракети, коли вони вже літять на територію України. Дійсно, для нас це складновато, тому що росіяни, наприклад, вони в основному б'ють ракетами, Х-101, Х-555. У них дальність дії складає декілька тисяч кілометрів. Тобто вони стріляють фактично. Там дуже далеко. Оці стратегічні бомбардувальники, вони знаходяться взагалі в Мурманській області. Тобто це дуже-дуже далеко, це тисячі кілометрів. І вони, ну, в принципі, спеціально такі бази вибрали, тому що коли вони були тут трошки більше наближені до наших територій, то ми вже почали використовувати наші безпілотники, які не є самою такою. Але вони діяли і вони шкоду супротивнику надавали. Звичайно, якщо противник, якщо це ведення війни, то воно має бути, має якісь правила там. Якщо вони стріляють по нам ракетами, то ми маємо право відповідати і знищувати їх, носії оці. І це, до речі, це основа сучасного способу ведення бойових дій, тобто знищувати, скажімо, центр тяжіння супротивника. Центр стратегічного тяжіння супротивника зараз, це якраз його стратегічна авіація. І для того, щоб позбавити противника можливості застосовувати літаки, ми маємо. Я думаю, право знищувати їх в пунктах базування. До речі, вони це регулярно роблять по нашим аеродромам. Я не знаю, там наш аеродром вже багаторазово потерпав від ударів оцих російських самого першого дня війни. І не тільки аеродром. Тому тут більше політики, звичайно, більше побоювання того, що Росія буде використовувати свої оці козирі. Скажімо, ядерної зброї, взагалі виникає такий дуже-дуже серйозний нонсенс, такий, я не знаю, на рівні нормальної свідомості, що фактично одна із найбільших країн світу, член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, фактично веде повномасштабну війну проти сусідньої країни. І за те, що чинить спротив, їй погрожує ядерною зброєю. Це ми знаємо, що це було вже з початку війни. Я думаю, що цей фактор він якраз стримує політики західних країн
того, щоб признати право України на використання зброї оцієї от західної для того, щоб знищувати противника в пунктах його дислокації. От. Ну, це було також і стосовно інших аспектів передачі нам зброї дуже різних, якщо пам'ятаєте, починаючи навіть з протиповітряних систем. Були проблеми там, коли були побоювання, що це може викликати ескалацію і так далі. Але ну, все це, в общем-то, ми пройшли, зараз використовуємо і навіть, можливо, не згадуємо те, що це було таким серйозним викликом. Я дякую вам за розмову, пане Андрію. Нагадаю, це був капітан запасу МВС України Андрій Риженко. Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати на радіо FM Галичина програму «Маркер подій» ви можете щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами!